Антоніна Музика готується до виписки. 12 лютого жінка народила дівчинку. Говорить, жодних благодійних внесків та пакетів з медикаментами не купувала. З собою тільки індивідуальні та речі малюка на час перебування у лікарні. Я народжувала безкоштовно, ніщо не оплачувала. На мою думку, це прекрасно, тому що не всі мають можливість оплачувати пологи і всі послуги, які надаються. Я приїхала і використала цей пакет. Ніякі медикаменти, що там потрібно було, я нічого не оплачувала. За словами медичного директора пологу в будинку номер 3 Андрія Грибанова, у безоплатний пакет допомоги при пологах входить моніторинг стану вагітної, породілі та новонародженого, інструментальні обстеження, консультації лікарів, інших спеціалістів у разі потреби, стабілізація стану новонародженого після пологів тощо. Пакет на сьогоднішній день дозволяє жінці обрати заклад. Тобто, якщо жінка отримала направлення, і направлення є електронним, навіть якщо це навіть жінка з районних центрів, з міст області, вона може покрити направлення в будь-якому закладі нашої області, в тому числі і в нашому закладі. Цього року додався ще один пакет – хірургія одного дня. У рамках цього пакету пацієнтам проводитимуть ті хірургічні операції, які можливо виконати лише у стаціонарі і неможливо в умовах поліклініки. Це означає, що пацієнти, яким проводять нескладні операції, зможуть повернутися додому того самого або наступного дня. Це втручання, які виконуються мікро- або малоінвазивними способами та передбачають перебування пацієнта в межах 24 годин в стаціонарі. Тобто для пацієнтів вже немає необхідності бути там 4-5 днів, як це було раніше. Вони можуть отримати допомогу і в межах 24 годин можуть бути виписані. Це також покривається безоплатною допомогою в межах пакету хірургії одного дня. Пологовий будинок номер 3 з квітня 2020 року підписує контракт з Національною службою здоров'я України. Щороку послуги збільшуються, а з ними і фінансування. Якщо наш бюджет на початку реформи був близько 25 мільйонів, 25-27 мільйонів, то зараз бюджет становить майже 42 мільйони у 2021 році, а очікуваний бюджет у 2022 році становить 46 мільйонів гривень. Це означає, що ми постійно збільшуємо кількість послуг, тому і зростає наш бюджет. Станом на 14 лютого заклад підписав договір з НСЗУ на 7 пакетів. Адміністрація пологового будинку планує розширити спектр на безоплатні пакети і додати пакет мамографію та пакет допомоги у складних неонатальних випадках. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.